У Чернігові провели засідання Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації. Це нова практика, що застосовується народними обранцями для того, щоб бути ближчими до народу та розуміти проблеми на місцях. Я вважаю, що це дуже круто, коли комітет безпосередньо їздить по областям і знайомиться з ситуацією вже на місці, а не просто сидить у високих кабінетах і звідти дивиться, що там відбувається. Тому що для розвитку необхідне конкретне знання із практики. Головними темами засідання стала охорона здоров'я українців. Зокрема, обговорювали онкологічні захворювання та туберкульоз. За онкологією Чернігівщина, на жаль, серед лідерів. На сьогоднішній день по області на обліку в онкоцентрі перебуває більше 28 тисяч онкохворих. Що дає надію на краще, то це інноваційний розвиток методів боротьби з онкологічними захворюваннями. Великі надії покладаються на обласний центр онкології в напрямі трансплантації кісткового мозку. Ми дуже сподіваємося, що і ваш центр так само нададуть можливість українцям отримувати цю допомогу безкоштовно, а іноземці приїдуть сюди по цю допомогу і будуть сплачувати в бюджет України. Приємно вражений саме диспансером. Я про нього багато разів чув, але жодного разу ще не був, не відвідував. Досить амбітні плани. Це, на мій погляд, один з найконкурентніших онкологічних диспансерів загалом на теренах України. Було обговорено також питання забезпечення фахівцями медичної галузі, адже зараз регіон потерпає від кадрового голоду. На це засідання прийшов з проблемою, скажімо так, кадрового потенціалу нашої області, тому що зараз 1300 вільних ставок лікарів по області і близиться критична точка, що 50%, скажімо, персоналу вже пенсійного або близько 50, там до 50% пенсійного чи передпенсійного віку. Тому сьогодні в області обговорюється можливість відкриття першого вищого навчального медичного закладу. Кризовий стан в кадровому потенціалі, вважаю, що може вирішити саме через створення медичного університету у нас в Чернігівській області. Загалом практика проведення таких виїзних засідань комітетів Верховної Ради забезпечує можливість більш конструктивно виявлення проблем у галузях і знаходження шляхів для їх подолання.